Школи, спортивні зали та лікувальні заклади. У Волинській облдержадміністрації повідомили перелік об'єктів, які співфінансуватиме Державний фонд регіонального розвитку. Одним з головних критеріїв відбору проєктів була їх відповідність стратегії розвитку Волинської області до 2020 року. Заступник голови облдержадміністрації Сергій Кошарук розповів про деталі фінансування з цього фонду. Відтак комісія прийняла рішення затвердити перелік, що складається з цих трьох блоків, який своєю чергою подається на міжвідомчу комісію урядову. Також дано доручення завершити роботи щодо забезпечення співфінансування на рівні не менше 10% переможців проєктів з місцевих бюджетів, адже це є обов'язкова умова щодо ДФРРу. У розділі інфраструктури оцінювали 15 проєктів. Серед них найвищу кількість балів набрали реконструкція школи та спортивного стадіону у Ковальському районі, будівництво та ремонт навчальних закладів з облаштуванням спортмайданчиків у Любомльському та Турійському районах. Загальний обсяг цих проєктів перевищив 27 мільйонів гривень. Ще 14 інвестпроєктів, спрямованих на вдосконалення життя волинян, оголосив Сергій Кошарук. Капітальний ремонт Іваничівської центральної районної лікарні Іваничівського району, реконструкція школи та дитячого садка у селі Старосілля Іваничівського району, капітальний ремонт даху та проведення енергоефективних заходів у НВК Локачинська ЗОШ 1-3 ступенів гімназії по вулиці Миру СМТ Локачі Локачинського району, реконструкція та термомодернізація НВК Маневська школа 1-3 ступенів номер 2 імені Бринського Маневського району і реконструкція Горохівської школи 1-2 ступенів імені Івана Франка з добудовою їдальні та залу для занять з хореографії. Загальна вартість озвучених проєктів – 26,5 мільйонів гривень. До слова, це ще не усі заходи, які планують здійснити у районах Волині. Зокрема, на Любомищині збудують стаціонарне лікувальне відділення для постійного проживання людей з інвалідністю та непрацездатних громадян. А у Ратнівську центральну лікарню закуплять новенький томограф. Марія Вавренюк, Микола Гусар, Сфера ТВ.